Отці повинна бути єдиною і повинна бути тією, яка переможе всі ті негаразди, всі ті важкі речі, які до нас сьогодні є. Я хотів би привітати всіх, і я думаю, що сьогоднішня подія – це є подія, яка найкраще показує, наскільки український народ, ліванський народ, які мають дуже багато спільного, саме завдяки вірі можуть перемагати і знаходити своє місце на цьому світі. Дякую. Мы, как и сложились в традиции, за последние 10 лет мы питаемся каждый год, учитываем разницу в Украине. В этом году первый раз в нашей истории мы это отмечаем в Львове. Дочь великого патриарха, основатель их орден Святое Семейство, который приехала до нас сегодня, чтобы рассказать о Духе, великий патриарх, слуга Божий, который боролся, чтобы сохранить миссионерский дух ливанский. Она сегодня с нами будет молиться и просит нас, чтобы мы молились тоже, что слуга Божий, патриарх Ильяс, побыстрее стал святой. Важливі факти. Він був великий патріарх. Його життя протікало двоє відомих людей – церковних, політичних, місцевих і міжнародних. У своєму житті він брав участь і свідчив про глибокі зміни в історії людства, в науці, політиці, популярні. Він був еталоном цінностей, принципів і переконань, який повстав проти невігластва, несправедливості і неволі. Засновник асоціації монахів на армійській країнці освященням і виживанням писати Бога і вкачати Бога всього. Уже с раннего возраста Элиас всю свою жизнь поставил под руководство провидения, отказ от себя во имя провидения. Наоборот, очевидное спокойствие появлялось на его лице и его взгляде, как у беззаботного ребенка в объятиях отца. Я как бумага, тримаю усіх, як свої дітей, для неї не існує різниці між християнами та мусульманами. Перша світова війна супроводжувалась ворогом, він знищив третину населення Ливану. Серце патріарха було з людьми, які стояли в довгих чергах за шматочком хліба та пригоршнею зерна. Thank you.
за те, що він ходив перед тобою, казав йому Бог. За те, що ти просиш цього, що не просив для себе, довго горів і не просив для себе багатства. لقد حانت الساعة لكي يمجد ابن الإنسان. الحق الحق أقول لكم إن هبت الحنطة إن لم تقع في الأرض ودم تبقى واحدة. Пшеничне зерно, коли не впаде на землю і не замре, залишиться саме одне. Святий Дух.